Це пишу вам звернення, в нас немає світла вже другий день, то я. Ой, це така дитяча жужжа. Бормашина для зубів. То я лежу в шапці, в кофті. Я вчора в нас не було світла з 8 ранку, може, навіть з 7 ранки. Я вам не скажу, тому що ми прокинулись в садочок в 8 ранку. І світла вже не було, то ми не знаємо, коли його відключили. Але включили його, я теж не знаю, коли точно, але я лягла спати десь 22 години, і його не було світла. І я прокинулася о півночі, і світло було, Іра ще не спала, вона там мила посуду, все в нас було дуже брудне. І вона не могла мені сказати точно, коли включили, бо вона не дивилась. Але його включили, може, в 11 годин, може, там після 10. То його не було більше 14 годин, ну точно не було світла. А може й більше, бо ми точно не знаємо. Просто що дуже було, ну, дуже незручно, дуже це демотивує. Знаєте, якби не дитина, ми б там собі дорослі люди якось просто лягли спати, сиділи. Ви знаєте, дітям неможливо сказати, ма світла, лягай спати. Дитина цілий день проводить без світла, ну поки на вулиці світло ще нормально, але коли темніє, в нас нема свічок, одна була свічка, вона згоріла вже. У нас розрядились телефони, в нас не було ліхтариків, у нас був ноутбук заряджений, і вона грала там в гру. Це, слава Богу, у нас було просто трошки чим зайнятися. Ми просто сиділи, чекали, бо в нас повністю брудний посуд, у нас там три каструлі, вони, от ви щось зварили, ви не можете помити. Все, ви зварили дитині кашу, вам нема чим помити, води немає. Нічого, ця каструля вже грязна. Електрочайника нема, ви грієте чай в каструлі. Друга каструля для чаю. Ви її теж собі щось зготували, у вас вже нема другої каструлі і немає чим помити. І у вас залишається якась одна здорова в нас така для супу. Ну і все. Тобто дві у нас короткі, три каструлі. Тарілок багато, але вони, ми не очікували, що не буде світла, і вони там, частина була брудна, бо ми там не завжди помиємо. І вилки, всі ложки позакінчувались, бо дитина постійно хоче їсти, вона то одне поїсть йогурт, то ще щось, ви його не помиєте, ви його складаєте, ви берете нову вилку, тарілку, і завжди щось, ну таке, дуже незручно. У нас була вода в ванні набрана, слава Богу, якось ми її не спустили, бо вже є такий досвід. І ми просто з ванни зливали унітаз, просто щоб було до. Ну, в ванні я ще трошки мила тарілки, а потім у нас є питна вода, і я їх вже ополаскувала. Ну, це так, а сьогодні нема такого. Але я не очікувала, що сьогодні теж не буде світла і що будуть знову ракетні удари. Ми пішли в садочок, навіть я не знала, що повітряна тривога там, я не дивилась. Ну, ви розумієте, що нема світла, у нас немає зв'язку, немає інтернету. І ми ввечері я вже лягла спати, і я від холоду, холодний дім, бо в нас газове опалення. Я вже лягла і потім прокинулась, в мене повністю був закладений ніс, і було таке відчуття, що в мене повністю холод в легенях. Промерзли легені, я вже почала кашляти і вже думаю, все, я завтра буду хвора дуже. І я взяла, у Іри були там такі, ну, як леденці, як сказати. О, Еві вже набридло. І я одну взяла, і вона така протизапальна. Будеш спати чи що? Гасіка. Ясно, да. І мені сьогодні, слава Богу, нормально, я не захворіла так. Ну, але тоді було так. Відчуття. А Іра молодець, все помила, все перемила, поки я там спала з 22 годин. А я лягла спати, тому що світла нема вже. Ви вже довго в темряві, і вам все одно нічого робити. Іра теж сиділа, просто вона не заснула, і коли включили світло, вона пішла, все зробила. А сьогодні знову вони бомбили, і ми, розумієте, навіть немає ні інтернету, нічого, щоб спланувати там собі подорож. Бо ми не можемо їхати тільки із-за того, що деякі справи не закінчені, але я морально вже готова їхати, просто сісти навіть самостійно в авто, і хай ми будемо їхати довго, тому що, ну, в нас немає досвіду, але просто ми будемо зупинятися в якихось отелях, але просто ми будемо знати, що ми вже все виїхали. Ми будемо їхати, мені все одно. Я би просто, якби зараз це було в нас готове, ми би зараз, от я б взяла, і ми поїхали. Тому що, ну, я так не можу жити і не хочу.
Я розумію, що я все одно не ми, окрім своїх якихось особистих витрат, нічого Україні зараз не приносимо. Ми можемо донати робити з іншої країни. Там, ну, да, економіка страждати буде, якщо багато людей буде виїжджати, але ну, жити так ми не зможемо. Бо це ми живемо в селі, тут в місті не відключають так світло, тому що в місті є магазини, супермаркети, їх не можуть просто обесточити, розумієш, бізнес якийсь. А в селі, от ми вчора поїхали в Мукачево, тут не було світла. Ми поїхали туди, там вони є. Ми в центрі ходили, пішли в кафе посиділи, пішли по справам, і було скрізь світло. А тут його не було. Розумієте? І села їм нафіг не нужні, вони не потрібні. Вони беруть, відключають і думають, у людей там опалення пічне, там дровами, вони якось виживуть. Нема тут бізнесу, нема супермаркетів, магазинів, можна їх відключити. І відключають на дуже довгий час. А зараз, слава Богу, ще не так холодно. Якби був мінус на вулиці, я не знаю, як промерзати, щоб дитина знову постійно хворіла, щоб Іра знову захворіла своїм бронхітом страшенним, бо в неї такий бронхіт, що вона постійно прям згинається, все викашлюється, все своє макро. Ну, нема.